Вітаю у студії Лідія Середюк. 37 питань порядку денного розглянуть депутати під час другого пленарного засідання 20-ї сесії обласної ради. Вона відбудеться сьогодні, 2 березня. Основні питання стосуватимуться внесення змін до обласного бюджету, виконання цільової програми, проведення мобілізаційних заходів та перспективи застосування альтернативної енергетики на Івано-Франківщині. Розпочинається засідання сесії із звернення обласної ради щодо внесення змін до нормативно-правових актів України стосовно санаторного курортного лікування учасників АТО. Про це розповідає виконуючий обов'язків директора Департаменту соціальної політики обласної державної адміністрації Віталій Яворський. Підготували проект звернення до Кабінету міністрів з метою вироблення єдиного підходу до санаторно-курортного лікування учасників АТО. Хотів би зазначити, що по постанові номер 200, де забезпечення санаторно-курортним лікуванням постраждалих учасників антитерористичної операції, ми, на превеликий жаль, в минулому році повернули до державного бюджету велику суму коштів. В той самий час, згідно постанови 466, військовослужбовці, ветерани не змогли використати своє право, оскільки не було путівок. Вартість проїзду в автобусах сполученням Тисмениця-Івано-Франківськ вчора обговорили на засіданні виконавчого комітету Тисменицької міської ради. На нього прийшли жителі міста та перевізники. Докладніше в сюжеті Василя Скрипки. Мешканці Тисмениці вимагають не збільшувати вартість проїзду до Івано-Франківська. Жителька міста Оксана Микитин каже, що перевізники повинні аргументувати підвищення ціни за проїзд. Я готова оплачувати, а оплачувати аргументовано, тобто щоб це було. Якщо це зросла вартість бензину, чи це, якщо це зросло, не знаю, там підняття долара, чи наприклад, погіршення стану економіки, чи ще інших, то хай це обґрунтують. Ну і тоді, мабуть, їм треба підвищувати якість їхніх послуг, тобто звертатися там толерантно до пасажирів, тобто не перевищувати навантаженість маршруту, тобто їздити по груп, це теж є їхня відповідальність. Перевізник Сергій каже, що обговорить проблему з іншими водіями та власниками автобусів. Можливо, ціну взагалі не підніматимуть. За його словами, на деяких маршрутах вартість становить 10 гривень 25 копійок. Попробуємо піти на зустріч. Думаю, що ми якось це вирішимо. Ну, ми не хочемо ні з ким сваритися. Хочемо, щоб було все нормально. Ну, попробуємо домовлятися. Почне з того, що почнемо дотримуватись там графіку, розкладу. Я не один перевізник, нас дуже багато є, то я один нічого не вирішу. На засіданні виконавчого комітету Тисменицької міської ради його учасники домовились, що найближчим часом вартість проїзду в автобусах сполученням Тисмениця-Івано-Франківськ не підніматимуть. Василь Скрипка, Ігор Струк, ТРК «Карпати». Вечір шанувальників поезії цьогорічної лауреатки Шевченківської премії Емми Адієвської відбудеться сьогодні о 18-й годині у Франківській книгарні «Є». Далі – пряма мова. Сьогодні ввечері у книгарні «Є» на вулиці Незалежності ми будемо говорити про не лише творчість цьогорічної шевченківської лауреатки Емми Адієвської, але і про її малярські твори, про її каскарство, про поезію. І це, власне, ініціатива небайдужих, я думаю, містян пошанувати нашу геніальну сучасницю. Це, напевно, унікальна подія для України, тому що ну щось ми не чули, щоб десь по інших містах десь організовували якісь читання. Це перший крок в нас до усвідомлення того, що не варто, коли комусь дають якусь відзнаку, тим більше таку достойну відзнаку українську, нашу, починати з того, а вартувала чи не вартувала, а розумію чи не розумію. Дали класній українській письменниці Шевченківську премію. Значить, треба з нею порадіти, незалежно від того, сприймаєш ти її творчість, не сприймаєш, і просто зустрітися, поговорити про її твори, поговорити. Прикарпатський легкоатлет Олександр Гонський потрапив до складу збірної України, яка 10 березня у Стамбулі візьме участь у міжнародній юнацькій матчевій зустрічі Туреччина-Білорусь-Україна-Франція. Нашу команду представлять 26 атлетів та 6 офіційних осіб. До слова, Олександр родом із Калуського району. Його першим тренером є Микола Богонусюк. Зараз спортсмен навчається та тренується у Київському коледжі фізичної культури. Наразі це всі новини. З вами була Лідія Середюк. О 8:30 дивіться наш оновлений випуск новин.